Всім привіт! Це знову Артур. І сьогодні поговоримо, що ж таке тестування. Дивне, звичайно, питання. Просто вийшло так, що я знімав попереднє відео, там, де я розказував, як я став тестером, і багато людей просто не зрозуміли, що це таке, що таке тестування. Тобто люди, які вже йшли в тестування, тобто які хотіли стати тестером, просто писали мені, що скинь якусь інформацію, де ти став тестером, як ти навчився і так далі, як стати мені тестером. То ті люди, вони просто подякували, бо вони, в принципі, вже знали, вони вже з цим знайомились якось самі. Ось. А люди, які там на моєму блозі з'явилися там, бо вони цікавились, як поїхати в Фінляндію на заробітки, як поїхати там кудись за кордон, взагалі не тільки в Фінляндію працювати, то вони не зрозуміли, що таке тестування. Сказали, так, класно, ми за тебе раді, молодець, але, ну, поняття, ми не маємо такого там взагалі розуміння, що таке тестування, я взагалі не розумію в цьому. І я вирішив записати відео для тих людей, які все ще які, не знаю, не пішли працювати по професії, там після університету. Ну, дуже багато, ви знаєте самі, що зараз в Україні дуже мало спеціалістів працюють по професії. Тобто багато людей закінчують юридичний університет, а йдуть, працюють десь на ринку продавцями. Ось, для тих людей, які хочуть змінити своє життя, які хочуть десь бути професіоналом в короткий срок, не відриваючись від своєї роботи, яка в них є зараз, я пропонував би піти в тестування. Чому? Спочатку я поясню, що ж таке тестування, щоб більше було зрозуміло. Тестування – це такий вид діяльності в високих технологіях, тобто в IT. Коли от програмісти вони пишуть програмний код, а тестувальники вони тестують цей програмний код. Тестувальником бути набагато легше, тому що тестувальник не працює безпосередньо з програмним кодом. Тобто вам не потрібно бути програмістом для того, щоб знати, як тестувати правильно. Вам не потрібно знати якісь мови програмування. Ну, звичайно, що я говорю про ручних тестувальників. Тобто є інші види тестування, звичайно, там потрібно знати програмування. Ну, ми говоримо про ручне тестування, яким зараз займаюся я. Ось. То для цього потрібно бути просто гарним користувачем комп'ютера. Тобто ви знаєте, як зайти в якусь папку, ви знаєте, як скопіювати, знаєте, якісь як програми установити, удалити і так далі. Ну, тобто ви користуєтесь комп'ютером в повсякденному житті, ви легко станете тестувальником. Друге – це якесь мінімальне знання англійської. І все. Ось це вже можете собі представити тестувальника. Нічого складного. Це людина, які дають програму, з одної сторони, і документацію для цієї програми, як вона працювати повинна, з іншої сторони. І ви повинні просто звіряти документацію з програмою. Якщо програма робить не так, як по документації, ви пишете тоді звіти про помилку, тобто баг-репорти. Ось, в цьому заключається більша частина роботи тестувальника. Ось, потім перевіряти, чи пофіксили ці баги програміст. То нічого складного. Далі, чому ж варто бути тестувальником? По-друге, тестувальники отримують досить відносно велику зарплату. Наприклад, якщо початковий тестувальник у Вінниці отримує $500. Звичайно, в Києві, наскільки я знаю, в Києві, там, в Одесі, в інших містах цей показник, звичайно, вищий, тому що там і проживання саме дорожче, і, наприклад, мені як початковому пропонували $1100, наприклад, в Києві. Але в Вінниці я ж отримую 500 десь приблизно. Ось. Тому можете собі представити, наскільки різниця. Тому, якщо ви десь там живете в Києві, чи у вас є своє житло, дуже чудово, я дуже за вас радий. Ви зможете гарно влаштуватись на роботу за високу зарплатню. Ось. Один показник, чому це висока зарплатня. Другий показник, тому що тестер – це професіонал. Причому це не означає, що ви повинні просто стати тестером і сидіти на одному місці. Ви повинні постійно розвиватися, ну, ви повинні бути конкурентно спроможним. І це, до чого я веду, це те місце, де ви відчуєте себе професіоналом. Тобто це професіоналом ви станете за короткий термін. Буквально 2-3 місяці ви стаєте професіоналом. Ось чому я раджу піти в тестування.
ви, якщо ви попрацюєте десь півроку в одній компанії і захочете, наприклад, піти якусь іншу, у вас вже не буде з цим проблем. Це ви вже не будете початковим якимось тестером, який не знає, як що робити там і так далі. Ви вже будете з якимось досвідом, вас вже будуть хотіти, ви будете знати термінологію, будете знати, як спілкуватися з людьми на співбесідах і так далі. Вас будуть вже хотіти брати, ви зможете собі іншу роботу знайти, яка ви вже далі ви розберетесь. А от ми зараз конкретно говоримо про те, як стати тестером і як знайти свою першу роботу. Далі ви вже розберетесь самі. Чому ж? Чому ж це також легко? Тому що, по-перше, в IT роботу знайти легко, тому що це відкритий ринок. Там не так критичний вік. Там, якщо вам, наприклад, я знаю лічно приклади, коли люди в 50 років знаходили роботу тестувальниками. Це просто ви повинні бути, звичайно, якщо, наприклад, взяти якогось 20-річного хлопця і вас, наприклад, взяти, там, вам 50 років, то ви, якщо це ідентично, ідентичні у вас будуть навики, то, звичайно, більше візьмуть хлопця 20-річного. Ну, якщо, наприклад, ви будете знати краще, а той хлопець трошки гірше, ніхто не буде брати, наприклад, там, того хлопця, тому що людям потрібні професіонали. Якщо ви вмієте робити, ніхто не буде дивитися на ваш вік. Якщо ви хороша, відкрита, життєрадісна людина, ви сподобаєтесь в будь-якому віці, тим людям, які вас будуть інтерв'ювати, тобто на співбесіді, ось, вік не так критичний. Я знаю багато людей, які працюють там вже роками на тих заробітках, будь ласка. Тестера можна стати, не відриваючись від постійної роботи. Я вчився на тестера, я працював на той момент в Чехії, і я кожного вечора приходив додому і витрачав годинку-дві на навчання. І так буквально за 2-3 місяці я вивчив тестування на, ну, на достатньо такому рівні, щоб знайти роботу. Тоді я приїхав в Україну, повернувся і знайшов роботу тут. Також я вчив англійську, бо мені було, якби мені було, я німецьку вчив в школі. Про це я в попередньому відео, до речі, говорив вже. Але ще один дуже великий факт, потрібно надихатися, надихатися конкретними прикладами. Я також дивився дуже багато відео з тими людьми, які стали тестувальниками, і це мене надихало, я знав, що, ну, я вірю в те, що от якщо хтось може, то я й теж зможу. І тому я ще думаю, от буквально завтра я вивішую відео, я вже зняв з моїм другом Костю, який став успішним тестувальником. Зараз він перейшов в Automation і получає приблизно в 5-6 разів вищу зарплату, ніж у мене. Тому я думаю, це вас також буде надихати. Буквально з нуля до того часу, який от до тої зарплати, що яка зараз, пройшло буквально півтора року. Він же людина, яку хочуть, яка людина, так скажу на російській, востребована на ринку праці, вона в IT, тому я сподіваюся, ви будете надихатись цими історіями конкретних людей, які стали тестувальниками, і ви захочете стати. Досить їздити на заробітки, досить сидіти і казати, що життя говно. Спробуйте просто. Не відриваючись від своєї роботи, спробуйте повчитися, нічого в цьому важкого нема. Вас ніхто по голові не насучиться. Основний принцип, ніхто вам не дасть по голові за те, що ви повчите. Навіть якщо ви підете на одне єдине інтерв'ю і його провалите, це вам за це ніхто нічого не зробить. Я також не проходив інтерв'ю, якісь там я просто після того найбільш надихався, я дивився, що я роблю не так, аналізовував свої помилки, і після того з кожним інтерв'ю я ставав краще і краще. І я собі знайшов нормальну роботу, причому знаходив роботу не тільки в Вінниці, знаходив роботу в інших місцях. І мені дуже повезло, що в останній момент, коли я вже мав в Одесу переїжджати, я вже шукав квартиру, така от робота трапилась в мене, тут попалась в Вінниці, знайшлася, і я дуже-дуже радий, що я працюю в себе вдома, я досяг того, що я хотів. Звичайно, це ще не кінець, це не те, що я хочу. Але це такий маленький крок, який я собі запланував. Я дійшов його до кінця і тепер ділюсь з вами своїм досвідом і сподіваюся, що я комусь з вас допоможу. Тому чекайте на відео з Костю, яке буде завтра. Надихайтеся цією історією. І далі чекайте на нові відео, в яких я вже буду в наступному відео конкретно розказувати, як короткі сроки вивчити англійську мову для того, щоб стати тестером програмного забезпечення. Все, всім па-па, сподіваюся, у вас все вийде.
до нових зустрічей. Все, друзі, пока. Залишайтесь на моєму каналі.